Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 11 кімнатних рослин, які можуть бути отруйними для людей та тварин. Деякі види кімнатних рослин, які ми звикли бачити на власному підвіконні, можуть бути небезпечними для людей та тварин. І це не означає, друзі, що цього зеленого улюбленця варто викидати. Але знати про цю небезпеку та обмежити доступ тварин та дітей до таких квітів все ж таки варто. Перша рослина, яка може бути отруйна для людей та тварин – алоє. Це рослина, яку люблять використовувати для виготовлення натуральної косметики. Алоє містить алоїн, який серйозно впливає на роботу кишківника. Алоє особливо токсичне для домашніх тварин. Серед проявів – це блювання, діарея та навіть летаргія. Подофіл – трав'яниста багаторічна рослина із родини барбарисових, яка містить подофілотоксин. Це більше садова рослина, але зрідка зустрічається і на наших підвіконнях. Концентрація токсину найбільша у період цвітіння – подофілу. При потраплянні до організму цей токсин блокує виробітку білку тубуліну. Токсичне для тварин, може спричинити неприємні наслідки і для людей, які бувають симптоми у тварин. Набряк ротової порожнини, сильне слиновиділення, блювання та проблеми із ковтанням. Ну які ж, друзі, бувають симптоми у людей? Це подразнення шкіри та набряк ротової порожнини. Алоказія – красива субтропічна рослина. Вона може квітнути, але лише у природних умовах. Її ще називають слоняче вухо. Ця рослина токсична для тварин та людей через вміст кристалів оксалат кальцію. Ці кристали мають гострі краї, які можуть пошкодити слизові оболонки. Симптоми у тварин – подразнення ротової порожнини, набряк рота, губ, язика, блювання, сильне слиновиділення та проблеми з ковтанням. Симптоми у людей – також печіння в ротовій порожнині, набряки, проблеми з ковтанням та диханням, можлива діарея. Наступна рослина – каладіум. Батьківщина цієї рослини – Бразилія. Там вона може вирости до 5 метрів у висоту. Всі частини рослини можуть бути токсичними для людей, також через вміст оксалат кальцію. Симптоми у людей – сильне печіння в ротовій порожнині, набряк рота, губ, язика, проблеми із диханням та ковтанням, можливі летальні випадки. Симптоми у тварин – нудота, блювання, дезорієнтація, слиновиділення, проблеми із диханням. Філодендрон – це дуже популярна домашня рослина. Філодендрон легко вирощувати. Він також містить кристали – оксалат кальцію, які можуть бути токсичні для людей та тварин. Симптоми у людей – не критичні, а саме дерматити та набряк ротової порожнини. Симптоми у тварин – можливі набряки, судоми, біль. Тварина намагається пошкрябати собі рота лапами. Олеандр. Існує легенда, що в італійському містечку солдат Наполеона отруїли, нагодувавши м'ясом, який нанизали на гілки олеандра. Є випадки смертей після поїдання цієї рослини, наприклад, двох дітей у 2000 році. Олеандр містить серцевий глікозид олеандрин, який впливає на роботу серцево-судинної системи. Хоча ця рослина має гіркий смак і з'їсти її у великій кількості важко. Симптоми у людей – аритмія, запаморочення, тремор. Симптоми у тварин – блювання, аритмія, холодні кінцівки. Наступна рослина – плющ. Це красива рослина, що романтично обплітає стіни та вікна домівок. Плющ також часто використовують для створення святкових вінків на Різдво або Великдень. Плющ токсичний через діючу речовину – русіол. Симптоми у людей – сильне подразнення шкіри, печіння у ротовій порожнині, судоми, лихоманка та висипи. Якщо під час спалювання плюща у садку вдихати дим, це може призвести до проблем із диханням. Симптоми у тварин – блювання, діарея, гіперактивність, задишка, слабкість. Діффенбахія – це рослина родом із Південної Америки. В дикій природі може сягати до 2 метрів заввишки. Також містить кристали оксалат кальцію,
але якщо з'їсти цю рослину, прояви отруєння будуть більш помірні, ніж у випадку із філодендроном. Симптоми у людей та тварин – сильний біль в ротовій порожнині, слиновиділення, набряк, відчуття оніміння в горлі. Сансевьєрія. Цю рослину оточують забобони. Вважається, що вона може принести в дім удачу. Отож не дивно, що в домівках її можуть зустріти часто. Але якщо ваша кішка або собака спробують сансевьєрію на смак, їхній день точно не буде вдалим через діючу речовину. Сапонін. Симптоми у тварин. Сильне слиновиділення, нудота, блювання, діарея. Симптоми у людей. Зазвичай для людей ця рослина токсична лише при потраплянні у шлунково-кишковий тракт. Спричиняє нудоту, сильне слиновиділення, біль та діарею. Брунфельсія. Красива рослина, чиї квіти мають вишуканий аромат. Але вона дуже токсична для тварин. Рослина містить три токсини, які можуть бути фатальними для домашнього улюбленця. Симптоми у тварин. Кашель, тремор, судоми, блювання, дезорієнтація, сильне слиновиділення. Симптоми у людей. Схожі на ті, що відстежуються у тварин. Також можуть бути галюцинації, марення. Смертельні випадки часто констатували у собак. Каланхоє. Рослина, що може викликати нестримне чхання, якщо її сік потрапляє у ніс. Ця кімнатна квітка містить серцевий глікозид, буфадієноліт, який може бути токсичним для тварин. Симптоми у тварин. Блювання, діарея, порушення серцевого ритму. Симптоми у людей. Нетоксичне для людей. Ну як, друзі, вберегтися від отруєння рослинами? Тримайте рослини так, щоб дитина чи тварина не могла її дістати. Вчіть дітей ніколи не брати до рота рослини. Не варто вважати, що рослина безпечна лише тому, що птахи її їдять. Якщо дитина спробувала рослину, не треба спробувати її дорослому для перевірки, чи вона отруйна. Перед тим, як приносити рослину додому, дізнайтесь про неї більше. Якщо ви бачите подразнення на шкірі, варто промити уражену ділянку великою кількістю води та звернутися до лікаря. Ось такі, друзі, цікаві факти про кімнатні рослини, які можуть бути отруйними. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Не забуваємо, друзі. Ну і не забуваємо обов'язково підтримувати автора каналу, тобто мене, тому що я стараюсь постійно для вас. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.